Капітан баскетбольного клубу Одеса Олександр Бєліков перейшов у Черкаські мавпи. Останні два сезони 27-річний Форвард провів в Одесі, а до цього всю свою професійну кар'єру грав за южненський хімік. В останньому сезоні в Суперлізі Бєліков у середньому за гру набирав 15 очок і виконував 5,5 підбирань. Олександр двічі викликався до національної збірної у відборі на чемпіонат світу 2019 року. Проте так і не зумів дебютувати в головній команді через травму.